Нідерландці святкують сьогодні, 27 квітня, в цій країні відзначають найграндіознішу національну подію – День короля або ж помаранчеве свято. По всій країні заплановано музичні вистави, ярмарки, свята. Амстердам перетворюється в цей день у найбільше в країні помаранчеве місто-свято. Саме цей колір – символ Оранської династії, яка править Нідерландах із початку 19 століття і аж дотепер. Напередодні Дня короля в Гаазі в королівську ніч влаштували низку музичних перформансів. Ще одна особливість народних гулянь – на кожному кроці встановлюють кіоски, де продають національну страву голландців – малосольні оселедці. Тим часом в Утрехті вже сьогодні запрацює найбільший в королівстві блошиний ринок. Нідерландці зізнаються, що саме День короля – їхнє улюблене свято, яке відзначають з 1885 року. Основним святковим дійством і незабутнім видовищем є парад квітів, участь в якому щороку беруть 10 тисяч людей і 100 мільйонів квітів. Від 27 квітня і впродовж всього тижня в країні по всіх містах триватимуть подібні весняно-помаранчеві перформанси. Місцеві ж зазвичай вбираються винятково в помаранчеві відтінки одягу.